До Києва приїде радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. Свій візит посадовець анонсував у Твіттері. Цитую, у президента Трампа були продуктивні перемови у Біариці на саміті Великої Сімки. З нетерпінням чекаю на майбутні зустрічі з нашими партнерами у Києві. За словами Болтона, Сполучені Штати підтримують реформи президента Володимира Зеленського.